Після того, як американські інструктори завершать навчати українських нацгвардійців у Львівській області, військові зі США почнуть тренувати українські збройні сили. Про це, зокрема, йшлося на зустрічі у Вашингтоні міністрів оборони двох країн – Ештона Картера та Степана Полторака. За словами Картера, Росія та сепаратисти, яких вона підтримує, не виконують Мінських угод повністю. Тому США і далі допомагатимуть Україні захищати територію. Водночас, як сказав Полторак, питання про надання Україні летальної зброї не порушувалося. Україна справді намагається дотримуватись мінських зобов'язань і показує суттєву стриманість перед обличчям провокацій та атак. Утім, не сумнівайтеся, Сполучені Штати відстоюють право України на самооборону, коли російські сепаратисти атакують позиції українських військових.